Для старовинного Кам'янця, де кожен метр дихає історією, розкопки не дивина. Проте такого масштабу археологічних досліджень навіть тут не пам'ятають. Основні об'єкти там, де проводились дослідження, і це Францисканська 10, Троїцька, це вулиця Кузнечна, і найцікавіші такі, як на мене, дослідження були проведені на Польському ринку на центральній площі нашого міста. Археологи копали від червня, майже щодня не розлучалися з лопатами та мотиками. Як результат – безліч артефактів – від фаянсового посуду, срібних монет, козацьких люльок до ливарні – унікальної знахідки терпільської культури середини 4-го тисячоліття до нашої ери. Зібрався великий колектив авторів, скажімо, з приводу цих знахідок, оскільки це не тільки ливарня, як я вже казав, це і керамічні комплекси до цього часу невідомі. Ну, чому невідомі? Тому що взагалі Хмельницька область в області терпільської культури слабко досліджена. Клондайком знахідок стала площа Польський ринок. Саме там виявили старовинну бруківку другої половини 18 століття. Наразі це кам'яне мощення вважається найдавнішим на території України. Також саме на цій площі знайшли садибу із земляним погрібом і цегляною піччю. А ще людвесарню, гарматну майстерню Речі Посполитої. Кам'янецьку людвесарню можна розглядати як невеличкий такий Байконур в плані Речі Посполитої і військового потенціалу. То це серйозно, і власне гроші на цю людвесарню, на цю гарматну майстерню, вони збирались з шляхти по всій території Польщі. Повноцінним дослідженням інколи заважала забудова та підземні комунікації. А ще археологи кажуть, час від часу розкопки супроводжувалися непорозуміннями. Паркан на площі Польський ринок систематично руйнували, тож щоранку його доводилося кріпити знову. Коли ми копали на вулиці Татарській, був такий прецедент, що вночі, поки нас не було на розкопі, хтось там пробував підкопувати стінки, не знаю, там шукав, думав, що там золото закопало або ще щось. За результатами масштабних археологічних досліджень напишуть монографію. Наразі вже відоме видавництво, яке згодилося цю історичну працю надрукувати. Частину зі знайдених артефактів законсервують. На інші знахідки чекає музей. Поки що невизначеною залишається доля гончарного горна вагою 12 тонн, за допомогою якого виготовляли кераміку не лише для Кам'янця, а й для інших міст. Або ми його перевеземо, або ми його законсервуємо. Інших варіантів немає, ніхто його не дасть руйнувати. На то і, власне, ми тут є в Кам'янці. Археологи запевняють, розкопки триватимуть і надалі, навіть у мороз та сніг. Світлана Русіна, Іван Мовчан з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.